Наталія Олександрівна трудиться над своїми роботами не лише перед Великоднем, а увесь рік. І щоразу відкриває для себе нові грані цього народного мистецтва. Семантика писанкарства надзвичайно глибока, каже майстриня. Вона упродовж багатьох років намагається її збагнути, осягнути, вивчити, хоча навіть їй це не вдається до кінця. Багато таких символів є, от, наприклад, Берегиня. О, вона там має дві руки зверху і дві руки нижче. І там от такий був цікавий візерунок, коли замість голови був такий напівмісяць і крапочки, і якби такі завіточки і листочки. Там вже воно вважається, ну, от питання, чому таке? Чимало тлумачень про давніх знаків втрачено, але жінка впевнена, ми зуміємо розгадати загадки наших пращурів. І тоді знайдуться відповіді на багато питань. Воно нічого не кануло, воно є в просторі. І коли людина цим займається і починає працювати, я ж кажу, от буває таке, що відкисті йдуть візерунки, не знаєш де, і пишеш. Із повітря до майстрині надходить і натхнення, бо що спонукає жінку творити ці дива, вона не знає. Пані Наталія каже, коли береться за нову роботу, в результаті сама не знає, якою вийде писанка. Хочеться щось таке особливе. І от той особливо воно виходить наверх. І такого особливого в її творчому доробку не бракує. Майстриня використовує всі відомі на сьогодні техніки виготовлення пасхальних яєць. І не тільки курячих, а й гусячих та страусиних. Останні її дісталися від буковинського фермера в обмін на мережевні великодні сувеніри. А ще жінка впевнена, писанки, обереги мають бути в кожній оселі. А всі українці повинні берегти прадавні національні традиції, бо в них наша сила. Писанки і співаються українських пісень, то земля буде наша процвітати і рости. Світлана Поробок, Віктор Кривий з Ярмолинець для інформаційного випуску.